Страх – це емоція, яка виникає під час небезпечної ситуації. Дитячі страхи, як запевняють фахівці, це норма під час розвитку дитини. Як правило, маленькі діти дуже бояться гучних звуків, незнайомих людей, тварин, лікарів. Тобто все це дуже індивідуально. Діти більш старшого віку починають боятися смерті власної, смерті батьків, також бояться незнайомих людей, бояться стихійних лих. Але треба слідкувати, щоб звичайні страхи не перетворювалися у фобію. Фобія – це тоді, коли дитина дуже часто розповідає батькам про страх, її щось занепокоїть, вона погано спить вночі, в неї починаються різні нав'язливі стани. Також діти, в яких дуже розвинена фантазія та уява, дуже часто собі самі придумують різні страхи. Їм здається, що в темряві їх хтось лякає, і на такі страхи теж потрібно звертати увагу. Що робити батькам, які помітили, що їх дитина панічно боїться чогось або когось? Батькам дуже важко буде справлятися із якоюсь фобією, яка виникла у дитини, але все ж таки обов'язково поговорити, з'ясувати причину такого страху і звернутися до фахівця, якщо самим не вдається впоратися із страхом дитини. Іноді дошкільник може говорити вам про страхи, аби привернути до себе більше уваги. Тоді цей страх переходить у маніпуляцію батьками. Таке відбувається, коли батьки починають привчати дитину спати вже самостійно, вимикають світло. От тоді дитина може маніпулювати страхом, прибігати вночі до батьків і казати, що їй дуже страшно. Це є маніпуляція. Але тут треба підійти так дуже з ігровим прийомом, треба покласти рядом із дитиною якусь улюблену іграшку, треба пояснити, що вона буде вночі захищати. Тобто ось таким ігровим методом можна позбавитися цього страху. Але треба уважно вислухати дитину, бо це може бути дійсно якийсь страх, який вночі лякає дитину, який вона собі там уявила або намалювала.